до прикладу, порушник може оплачувати карткою, якби власною, може оплачувати будь-якої іншої особи, там, чи родичі, чи головне знати пін-код. Який пін-код дає право розпоряджатися карткою і здійснювати операцію. Проводиться карточка, інспектор вибирає режим оплати патруль, вибирається дія, оплата карткою, відразу йде перевірка картки. Вказується відразу сума, яка винесена на місці, тобто може там бути 255, там 340, або там 510 гривень, або інший розмір штрафу. Інспектор при порушнику виводить суму в гривні. Якщо виникає якась, наприклад, трудність, там, чи неправильний ввід, чи якась помилочка, можна відкоригувати і дію почати спочатку. Далі йде підтвердження, вводиться на місці серія номер протоколу, до прикладу, там, наприклад, може бути, наприклад, як в нас. Там, наприклад, АБ, да? Ну, тобто, бачите, так само можна сказати, що можна зробити коригування. Вводиться серія протоколу, номер протоколу, ну, там, до прикладу, 1, 2, 3, 4, 5, 6. Відразу з'являється вікно для перевірки даних, так? Тобто йде сервіс, 510 гривень, до прикладу, штраф, серія протоколу АБ1, номер протоколу 1. Ну, людина на місці сама перевіряє, бачить, ознайомлюється, підтверджується, інспектором нажимається. Це і далі порушник вводить сам же пін-код до своєї картки. Ну, там, до прикладу, це там йде будь-який пароль. Іде звірка з сервером, і на місці, ну, в даному випадку у нас не буде проведена операція, тому що нема такої серії і невірно введений пін-код, то, наприклад, термінал дасть відповідь.